У Кропивницькому планують відновити 9-й тролейбусний маршрут, що раніше курсував з Жадова через Ковалівку до залізничного вокзалу. Запрацювати він може вже до кінця цього місяця. А от в маршрутках міста вартість проїзду зросте. Перевізники планують підняти її до 5 гривень. Чи аргументовані нові розцінки, вивчатиме управління економіки. Вже потім пропозицію транспортників винесуть на розгляд виконавчого комітету. Разом з тим, міський голова порадив перевізникам підвищити якість перевезень та дотримуватись графіку. Це не найвища ціна порівняно з іншими містами, але це великі гроші для громадян. Людям треба надати якісну послугу, якщо виконком прийме рішення і погодиться після перевірки з такими цінами на пасажироперевезення. Якість перевезень повинна бути вищою, це однозначно.